порівняння відео. Зліва, зліва працювали касом. Да, розказуй. А справа не працювали. Та розказуй, що ми знімаємо тут без всяких цих, да. Пшениця була посіяна 22 вересня, 22-23. Ліва площа це в нас кубус. Права, я не пам'ятаю, ну не знаю, це іншого фермера в нашої селекції. Глибина посіву з правої сторони десь 5-6 см була. Зліва пшениця була посіяна 2 см. Глибина 2 см була. Сіяли в пилюку. Ще не проведено тут ні гербіцидного обробітку. Тільки зроблено підживлення касу, дали тут 200 літрів касу. Тобто в кілограмах 260 кілограмів. Оце візуальна різниця, думаю, вже видно. Плануємо в суботу тут зробити фунгіцидний обробіток і ввести гербіцид і сульфат магнію, щоб трошки у нас морози були, щоб витягнути її з стресу. Ну, так. Норма висіву, до речі, норма висіву 5,5 мільйонів. Така фаза у нас пшениці. Це дві чи три пшеничини. Зараз розірвемо, подивимося. Черв'ячки, все як положено. Ну ось одна зернівка була. Ось, ну, 4-5 пагонів, якби, які сформують своє всі врожай. Ну, а ці всі відпадуть, рослина його скине. Ну, ось кущення. От видно ось глибину, ну, сантиметрів 2 буде. До речі, сіяли із цим, із добривом. Амофосом сіяли 80 кілограмів. А одна рослина, я розірвав. Ось, одна рослина була. Тобто одна рослина, навіть скільки тут пагонів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пагонів продуктивних, ну, інші рослина скине. Ну, так. Ця глибина посіву, до речі, і повпливала на кущення. Якщо взяти ту пшеницю рядом, це все в один день сіяно. І густина. Лопатку треба було бросити. Машина далеко А, є? Це прям красавчик. Ну так, це без підживлення. Така пшеничка. Таких два дослідних участка.